Особливому закладу для особливих дітей виповнилося 10 років. Тут вихованці мають можливість повноцінної соціалізації, спілкування і творчості. Іван уже 8-й рік – учень обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Мені подобається, тому що тут прекрасні люди, прекрасний викладач – це наш викладач музичний. Шабуніна Марина Олександрівна, яка докладає багато зусиль, яка робить усе можливе, робить концерти для нас, робить цікаві заняття. Вихованцям від 7 до 35 років надають послуги з фізичної і соціально-психологічної реабілітації. Кабінет масажу, спортзал, клас музики і творчі майстерні. В обладнаній гончарні діти майструють цікаві кольорові дрібнички, прикрасену ялинку, а великодній декор або квіткові композиції. Мають два гончарних кола, приладдя і місце для образотворчих занять. Ліплю і малюю. А чому? Чому подобається? Тому що це дар від Бога. Все. Пані Віоріка – художниця. Вона працює та малює із дітьми, організовуючи з ними творчі виставки. Сама – інвалід з дитинства. Запевняє, що мистецтво надзвичайно сприяє позитивним процесам у психіці і загальному стані дитини. Чудодійно. Я можу сказати так, що можливості обмежені, але здібності безмежні. Їх просто треба розвивати. Любе творчості, воно, як кажуть, лікування. Я це можу засвідчити на своєму прикладі, бо я сама інвалід дитинства першої групи. Було всяке в житті, і прикута була до ліжка, і все. Але хоча я робила 27 років, попрацювала в медицині, але в той же час мистецтво мені ніколи не розлучалося. Загалом у закладі 24 працівника. Під їхньою опікою 102 дитини. Багато вихователів працюють із ними вже досить давно, поступово покращуючи підходи та методи роботи із особливою молоддю. І хоч закладу виповнюється 10 років, свою роботу ці люди почали задовго до офіційної дати створення. Ми були сформовані 2009 року, але це ми вже були сформовані як обласний реабілітаційний центр. До цього ми були як благодійний фонд «Нове життя». Потім ми були в Мукачівський реабілітаційний центр, аж після цього нас перевели в область. Ми стали обласним реабілітаційним центром. Тобто були три етапи розвитку нашого центру. Тобто ми не суто як центр 10, як обласний центр, це 10 років, але до цього ще були інші етапи розвитку. Одночасно ми приймаємо біля 40 дітей, більше не можемо, але в нас є діти, які одні ходять кожен день, інші діти ходять 2-3 рази на тиждень, деякі ходять курсами, які. Все залежить від того, від потреб дитини. Для батьків така спільнота також важлива. Підтримка і допомога важливі кожній сім'ї, яка виховує особливих дітей. Без цього би взагалі було би дуже важко. Звичайно, дуже велика допомога. Тут і психологи, і логопеди, і музкерівник, і творча майстерня, і постійно тут якісь відбуваються заходи. Це надзвичайно важливо. Це просто неймовірний вклад, що тут роблять працівники. Тим більше, що це все від душі, від серця. А в день річниці в закладі зібрались батьки, вихованці, волонтери і помічники. Дітям вручили подарунки і влаштували невеличке свято для всіх.